Перший тиждень червня добігає свого кінця. Яким він був для нашого міста? Чим запам'ятався чернівчанам? Про це й тема мова сьогодні у програмі «Чернівці тиждень». Розпочнемо, як завжди, з найголовнішого. 64-та сесія міської ради відбулася у Чернівцях. Щоправда, з тижневим запізненням, оскільки 28 травня деякі народні обранці вирішили поїхати на футбол у Польщу. Порядок денний нинішнього засідання складався з 34 питань, левова частка яких земельного характеру. Проте найдовше та найбільше депутати обговорювали зведення багатоповерхівки на місці дитячого майданчика та затвердження депутатського фонду. Про скандальний дитячий майданчик на проспекті Незалежності 121Б говорять уже більше 3 років. Колишні опозиціонери раніше запевняли чернівчан, що цей шматок землі беззаперечно залишиться за громадою. Однак 3 лютого цього року довели зворотня. Вони проголосували за те, щоб на місці майданчика звели багатоповерхівку. Серед тих, хто був за, і Олексій Каспрук. Відтак у жителів цього мікрорайону саме до мера є претензії. Олексій Павлович, я розумію, що ви є господар міста. І ви є господар свого слова. Ви дали нам слово, що площадка буде дитяча, оздоровчий майданчик. А тепер я бачу, що, мабуть, все ж таки ви господар слова забираєте його. Якщо ще будучи депутатом Олексій Каспрук обіцяв залишити цю земельну ділянку громаді міста, то тепер як мер радить жителям мікрорайону звертатись до суду. На сьогоднішній день єдиний шлях скасування рішення сесії міської ради – це судовий порядок. Якщо буде прийнято рішення, що це рішення буде скасовувати в судовому порядку, міська рада буде третьою стороною. Наразі розбираються усі проблеми спеціальна комісія, до якої входить і депутатка міської ради від Народного фронту Наталя Козлова, з якою і пов'язують незаконну платну стоянку для автомобілів на території парку Жовтневий, що на вулиці Гайдара, 6. Кошти за користування комунальною землею мала б отримувати громада міста. Однак гроші йдуть попри бюджет міста. А це немало – 1 600 000 гривень за 10 років, відповідно до ринкової ціни, каже Володимир Башлей. Вже більше 10 років на території площею 0,30 га, яка знаходиться в постійному користуванні комунального підприємства «Парк Жовтневий», громадянка Лобзун організувала платну стоянку та шиномонтаж. Правові документи на зазначену вище земельну ділянку Лобзун відсутні. Крім того, Лобзун не сплачує до міського бюджету кошти за фактичне користування земельні ділянки. Однак пропозицію Бишлея, щоб зі стоянкою у парку Жовтневий розібралася прокуратура міста, депутатська більшість не підтримала. За проголосував лише 21 народний обранець. Отож, депутати не бажають шукати справедливості, а міський голова звітувати на сесії за рік свого мерства. Відповідно до статті 26 закону України про місцеве самоврядування, шановні колеги, пропоную включити до порядку денного питання про заслуховування звіту міського голови про діяльність виконавчих органів. Саме після великої перерви. Думаю, години буде достатньо, а оскільки у нас міський голова постійно на роботі, постійно працює важко, в нього звіт готовий, я думаю, і тут немає проблеми заслухати його на сесії. Але Олексій Каспрук відмовився це питання винести на сесію, мовляв, це порушує регламент. Питання порядку денного про проектне рішення готується, ви знаєте, яким чином. Питання не підготовлено, не оприлюднено. Не завізовано. Коли ви вносили пропозиції по членах виконавчого комітету, проєкту рішення оприлюдненого і підготовленого не було. Коли ви вносили і обирали регіонала секретарем Ярослава Кушнірика, верніше, регіонала, який зараз секретар, проєкту рішення не було підготовлено і не було внесено. Коли ви обирали заступників міського голови, так само проєкт рішення не був підготовлений і не був внесений заздалегідь. Калинівський ринок уже вкотре надає поворотну фінансову допомогу. Цього разу Чернівецькому міському комунальному бюро технічної інвентаризації 85 тисяч гривень спрямують на закупівлю промислового тепловізора. Надані гроші повинні повернути до кінця нинішнього року. Народні обранці таки затвердили програму «Фонд на використання депутатських повноважень». Також депутати вирішили змінити назви 2 вулиць. Вулиця Бакинських комісарів носитиме ім'я загиблого на Луганщині солдата Юрія Мізунського, а вулиці Ломоносова вирішили повернути історичну назву. Вона зватиметься відтепер Петровича фон Якоба на честь першого бургомістра Чернівців. Наталя Гатеш, Аліна Олевич, Микола Остафій, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Влада п'янить і дарує відчуття всемогутності. І тоді керівники забувають про свої передвиборчі обіцянки – працювати чесно і прозоро. І що найгірше, починають зловживати своїм посадовим становищем.
Найбідніший мер України за рейтингом видання «Слово і діло» Олексій Каспрук 15 січня цього року відбув у службове відрядження разом з водієм на Тойоті Прадо. Для Чернівецького міського голови такі поїздки не новина. Згідно з підписаним ним же розпорядженням, у Києві мало відбутися засідання Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Все б нічого, але на наш інформаційний запит в апараті парламенту повідомили, що цей комітет ніяких засідань не проводив. Це питання порушили на сесії міської ради. Тільки ви можете пересуватися в просторі, виписувати розпорядження, їхати в відрядження в Київ на Тойоті Прадо за бюджетні кошти і не доїжджати до точки призначення. Міський голова, певне, не очікував такої заяви від депутата міськради, а у відповідь лише посміхався та повторював своє. Та хто кому бреше? Загалом Олексій Каспрук за період свого керування у відрядженнях був 33 рази. І це лише за рік. Чернівчанам цікаво, що зробив мер за цей період. Користуючись нагодою, депутати попросили відзвітуватися Олексія Павловича. Однак відповіді вони не почули. Олександр Докіян, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Нарешті у Чернівцях взялися вирішувати одну з найбільших проблем міста. Почали ремонтувати автошляхи. Жителі вулиці Димківської радіють. Нарешті побачили якісний асфальт. Рошестинка – віддалений район Чернівців. З громадського транспорту туди їздить лише 19-та маршрутка по Димківській. І хоча це вулиця з незначним навантаженням руху, не є стратегічною або що, там зробили нову дорогу. Місцеві жителі задоволені, усміхаються, обкатують нову трасу на велосипедах. Дуже хороша дорога, хороші слоївні поклали, нормально. Проте думки різняться. А ви бачили, які доробили? Що вона така вузька стала? Аж було набагато ширше. Що вони зробили по старому, а новий? А там нічого не зробили взагалі. Люди кажуть, що закатали новий асфальт просто на старий, який міг обійтися і ямковим ремонтом. Зверху і все, нічого ж не знімали, все, пару ямок залили цю воду, а потім зверху прямо так і закатали. Щоб і стіоків нічого, ні канави, нічого ж. Але що вже казати, дорога зведена. Порівняно з тим, що було, да, люди задоволені, бо їдеш, машину не б'єш. Чому не зробили так, щоб можна було плавно заїжджати? Нема цього. Ви машиною їдеш, прям пригаєш. Ну де той начальник, от я би хотіла звернутися до того керівника, який тут був, приїжджав. 3 метри, ну вже не було можна долатати, бо тут буквально 3 метри ямів лишилось. Дорога зроблена. Так, трохи вужче, трохи ширше, неважливо. Але поки що міська влада підряднику за виконані роботи не заплатила, а виконана вже на 900 тисяч гривень. Однак дивує підхід до вибору пріоритетних напрямів роботи. Це було дуже велика скарги від мешканців і від перевізників, які надають послуги з перевезення пасажирів щодо незадовільного стану цієї вулично-шляховими цієї ділянки вулиці. Передбачено більше мільйона гривень. Зараз іде перевірка, за роботу ми ще не платили. Іде перевірка якості виконаних робіт, об'ємів виконаних робіт. Поки на Рощистинці асфальтують 3140 квадратних метрів, центральні вулиці, які навантажені великою кількістю транспорту, залишаються з покриттям у вигляді голландського сиру. Зокрема, вулицю Щербанюка, за словами місцевих, не ремонтували вже давненько. Десь років, мабуть, 5, якщо не більше. У нас кожним роком все розбивається набагато більше і їздити тут дуже важко. Олена приїхала до Чернівців з Рівненської області, живе в нашому місті вже 2 роки, але й досі дивується станом наших доріг. Не лише на Чапаєва, взагалі в Чернівцях якість дороги в Чернівецькій області, мабуть, найгірша в Україні. Там набагато краще, взагалі. В Чернівцях це... Стерли границю між селом і містом, город став у нас хорошим селом. Все, це ж взагалі просто ужас. Це просто катастрофа. І це коли-то вважалася елітна вулиця. Геннадій змушений душитися пилюкою з вулиці Щербанюка щоденно. Біля його будинку водоканал колись розрив дорогу, так і залишив. Цю вулицю в тому році і присвоїли ім'я Героя України, він, якщо ви бачите, Олександра Щербанюка. І не те, що не ремонтують, її не поливають взагалі. Це, напевно, гіршої... Ділянки в місті Чернівці немає. Навіть ямковий ремонт не робили, мені здається, років 10. Куди дивиться наша влада, наш мер? Це невідомо. Відомо. Наш мер дивиться у далечінь, на Рошинські пагорби, на вузьку дорогу Димківської вулиці, яка коштуватиме чернівчанам близько 1 мільйона 200 тисяч гривень. Олександр Докіян, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Як проходить 5-та черга часткової мобілізації? Та чи виконують план призову на строкову службу на Буковині? Військовий комісар Віталій Чурай зустрівся з журналістами та розповів про стан справ у Чернівецькій області.
Уже 18 червня в Україні скінчиться п'ята хвиля мобілізації, проте темпи її виконання не задовільняють. Зокрема, обласний військовий комісар розповідає, за декілька останніх тижнів з Буковини мобілізували близько 50 людей, а це низький результат. Найгірша ситуація на сьогоднішній день, що стосується проведення мобілізації міста Новодністровськ, як правило, всього лиш одного військового зобов'язаного відсоток виконання 10%. На другому знизу місті Герцаївський район. Призвана 3 чоловіка. Із Заставнівського району 10 осіб. І Чернівці виконали лише 23% мобілізаційного завдання. Звичайно, не обійшлося і без тих, хто намагався відкосити від обов'язку перед державою. Чисто по п'ятій хвилі мобілізації на 87 військовозобов'язаних. На керівників підприємств, на 8 керівників підприємств складені протоколи про адмінпорушення і відповідно на 22 сільських, селищних голови. Чернівці виділилися з-поміж інших міст України, каже обласний комісар. Напевно, такого взагалі в Україні нема, 12% відсоток придатності по місту Чернівці. Поки що наша область виконала мобілізацію лише на 40%. Це близько 300 осіб. А загалом 800 буковинців мають бути призвані до кінця п'ятої хвилі. Це з урахуванням того, що ще 250 людей – це борг за четверту, розповідає Віталій Чурай. А шоста хвиля мобілізації почнеться вже з 9 липня. Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь. Вже дисциплінарним статутом. Ви думали, їх вже немає? Дзузьки, вони існують понині. Беркутівців запримітили на посту ДАІ в Орчівцях активісти дорожнього контролю. Вони собі спокійно патрулювали вулиці. І це попри те, що торік після подій на Майдані у Києві цей спецпідрозділ ліквідували. Далі про те, чому дехто продовжує з гордістю носити на формі шеврони катів майданівців. Так жорстоко били активістів Майдану беркутівці під час Революції Гідності. Не шкодували ні дітей, ні жінок. Пояснювали – наказ зверху. І гасло «Міліція з народом» тануло у небутті. Однак після розпаду режиму Януковича, хоч Катюзі і не досталося по заслузі, однак прийдешні до влади розпустили спецпідрозділ міліції «Беркут». Сьогодні ми внесли закон, сьогодні трагічне свято – це 25 років сумнозвісному підрозділу «Беркут». Щойно в парламенті зареєстрований закон про ліквідацію «Беркуту» і про позбавлення спеціальних та військових звань всього начальницького і рядового складу цього ганебного міліцейського підрозділу. Я підписав наказ номер 144 про ліквідацію спеціальних підрозділів міліції громадської безпеки «Беркут». І начебто розпустили, та як видно, не всіх. Адже через рік форму беркутівців з гордістю носять правоохоронці на Буковині. У цьому вони зізналися активістам дорожнього контролю, на яких наштовхнулися по дорозі до Орщівців. На наші вопросы, кто вы такие, там, представьтесь, покажите свое удостоверение, значит, нам в этом отказали, эти сотрудники нам не представлялись, вот, и подтвердили наши догадки, что да, они в самом деле являются сотрудниками спецподразделения «Беркут». А на запитання активістів, чи знімуть з форми заборонений законом шеврон, правоохоронці відповіли гордо. Нет, конечно, мы заслужили цей шеврон. Активісти дорожнього контролю розповідають, на правоохоронці у формі «Беркута» наштовхуються уже не вперше. Здивовані, адже цей спецпідрозділ ліквідовано. А ці працівники міліції не лише гордо носять шеврони катів Майдану, але й грублять. В частності, то же саме, точно так же, як і во времена Януковича, теж требовали от нас каких-то непонятных действий по представлению им документов непонятно зачем. Вот. Их очень сильно напрягало, что, к примеру, я держу руки в карманах. Активисты подозревают, что поведение этих правоохранцев зумовлено работой верхов. Мне кажется, что они вообще, им вообще плевать на всех. То есть они просто понимают, что их просто прикроют. Даже если начнется какой-то скандал, шумиха, да, власти попробуют это замять. Начальство, начиная от министра и вниз по ступенькам. Засмучені такими витівками працівників міліції, адже мільйони українців повірили словам Яценюка та Авакова. Это ж тема Яценюка і Авакова, що от ми зробимо реформу в Україні, проведемо, поміняємо міліцію на поліцію, все буде чесно, прозоро, не буде взяток, буде новенька форма, новенькі інспектора. На місце події активісти викликали оперативну групу, яка зафіксувала появу «Беркута». Однак нині у міліції коментувати подію відмовляються. Активісти кажуть, це все через те, що відмазку для порушників ще не придумали. За неофіційними даними, так званих беркутівців нібито покарано. Однак чи правда це і що
стало причиною такої поведінки офіцерів, сподіваємося почути від керівників правоохоронців уже у наступних випусках. Марина Чорней, Максим Димко, Чернівецький промінь. У часи Революції Гідності воно стало одним з найпопулярніших джерел інформації про події Євромайдану. Громадське телебачення об'єктивно та неупереджено інформувало без цензури. Про особливості сьогоднішньої роботи та нові підходи до журналістики у Чернівцях розповів співзасновник громадського ТБ Роман Скрипін. Швидка популярність громадського стала несподіванкою для тих, хто його починав. Так, за півроку телевізійники реалізували свій план розвитку, який був розрахований на 3 роки. Працюють у режимі безперервного марафону. Головного на телеканалі немає. Обирається редактор дня, який визначає, які новини та теми будуть в ефірі пріоритетними. Роман Скрипін розповідає, спонсорів громадське немає. Воно самоокупається, адже витрати на виробництво продукту мізерні. В щоденному режимі є люди, які готують ефір. Прямий ефір, в якому є цінність, коли глядач може подзвонити на скайп, поставити питання гостю. Причому дзвінки не рецензуються і не цензуруються. До Чернівців команда громадського приїхала у рамках проекту «Роудшоу», аби поспілкуватись з людьми, розпитати їх про наболіле, дізнати, що їх хвилює, щоб згодом у документальному фільмі показати реальну картину життя українців. Любомо Чалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Батьки спокійні, діти щасливі. Екскурсії, прогулянки на свіжому повітрі, друзі та літо. У Чернівцях почали роботу пришкільні табори. Чим у них займаються та скільки коштує такий відпочинок – дивимось разом. Літо не привід, щоб відмовитися від зарядки. О 9 ранку перед 27-ю школою вишикуються учні початкових класів. Це діти, які обдаровані, талановиті, які мають пільги, це переселенці, це малозабезпечені, це діти, батьки, яких воюють зараз на сході. Спершу треба розім'яти плечі, поприсідати і зробити вправи для рук. Над синхронністю варто ще попрацювати, проте з командним духом тут все в порядку. Показати його можна під час естафети, водночас спрямувавши енергію дітей у правильне русло. А от перших у малюванні крейдою не визначали. Тут головна участь. Тематика на часі – антивоєнна. Прапор України, сонечко, ми за мир, називається моя картина. Андрій зобразив хлопчика. Хто це – не зізнається, бо неважливо. Головне – ідея. Я хотів би, щоб ми жили мирно. Поруч інші хлопці малюють ракету. Її ціль – Росія. В ракеті листиш, ну там полохання в ракеті, щоб закінчилася війна. Поки старші діти розмірковують про міжнародні відносини, першокласники показують одне одному виставу. На імпровізованій сцені – комунальна драма. А хто в цій рукавичці живе? Розповідь про нелегке співіснування на обмеженій житловій площі. Глядачі міркують, що ж буде далі, а напруження на сцені лише зростає. А ти хто? Любучий братик, пустіть мене! Іди! Коли співмешканців у рукавичці стало занадто багато, квартирне питання зіпсувало взаємини. Вас вітаю, добрий день! І вам добрий день. У цьому класі діти займаються співами. Загалом літній табір у 27-й школі відвідують 150 учнів. Для них по буднях працюють гуртки. Це і танцювальний, це музичний, у нас працює це і англійської мови, це лялькова вистава, це гуртки і вокальні, які існують у нас. Тобто кожен знаходить свої інтереси і реалізовує їх. Ці дівчата займаються у гуртку класичного танцю. І один поставлю. Керівник Віра Данилівна, 23 роки, викладає балет. Минулоріч з вихованцями здобула перемогу на конкурсі в Києві. У постановці йшлося про Майдан і війну в Україні. І в кінці, от вони фінал зараз репетували, прозріння. Що українці прозріли, побіділи, все-таки за нами буде свобода. Катя каже, попри 5-річний досвід, деякі балетні па даються їй нелегко. Мені найбільше здається, це зафіксований перекидний, я не можу нормально зробити. Кумиром Каті у балеті її колега по команді Даша. У майбутньому школярка бачить себе на сцені. Хотілося бути актрисою, хотілося бути ще з відомою балериною. У рамках табору проводять і психологічні тренінги. Тут вони вчаться спілкуватися, вчаться пізнавати себе, своїх друзів, однолітків. Відвідування пришкільного табору безкоштовне. Заняття триває з 9 до 15 години по буднях. Дітей годують обідом і водять на екскурсії. Школярам цікаво, батькам зручно. Дитина під доглядом. Ну, на жаль, поки що на асфальті, хоча ми намагаємося створювати такі умови відпочинку. Ну, але маємо надію, що діти оздоровляться ще попереду, літо велике.
Загалом пришкільні табори працюватимуть до 17 червня у 37 загальноосвітніх навчальних закладах міста. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Перший випуск серії коміксів «Українські супергерої» презентували у Чернівцях. Вояки та патріоти тепер можуть стати кумирами дітей. Автор ідеї – Леся Воронюк, а видав дитячі патріотичні журнали «Видавничий дім Букрек». Що цікавого та корисного почерпнуть діти для себе? З коміксів дивимось. Супермен, Залізна людина, Халк, Бетмен та Капітан Америка – це голівудські супергерої, якими захоплюються діти усього світу. Втім, нинішні події в Україні підкинули буковинцям ідею створити для нашої батьківщини своїх супергероїв. Поки що їх четверо – це Віра, Кіборг, Кобзар та Кріп. А їхні історії про рятунок України можна почитати ось у такому випуску коміксів. У кожному випуску події будуть перегукуватися із подіями в Україні. Перед супергероями стоїть завдання врятувати Жайворонка, який теж є символом України і який щодня приносить сонце. І якщо супергерої не впораються з завданням, то над Україною настане вічна тьма. Тому й перший випуск назвали «Врятувати Жайворонка». Автор ідеї Леся Воронюк зазначає, до створення коміксу долучилися не лише чернівчани, але й митці з інших міст. Ми її робили спільно з видавництвом «Букрек». Щоправда, художниця була київська Софія Розуменко, абсолютно молода дівчина. І це відчутно по її персонажах, що вони абсолютно такі сучасні. Леся Воронюк розповідає, у коміксу ввійшли не лише герої-вояки, але й ті, що у реальному житті залишаються за кадром. Однак неабияк допомагають врятувати Україну від загарбників. Зокрема, жінок-волонтерів, які, якщо чоловік пішов на війну, вона бере на себе виховання дітей, утримання сім'ї, заробляння грошей. Жінка працює волонтером і збирає гроші і всю допомогу, щоб допомогти своєму чоловіку чи якомусь воїну. Комікси маленьким читачам сподобалися. Вони з неабияким захопленням розглядали брошурки, які, до речі, зроблені у формі розмальовки і вже зізналися, мають своїх супергероїв. Я стану кіборгом. Коли виросту, буду захищати Україну. Найкращий, в принципі, для мене супергерої – це мій тато і мій хрещений, бо вони там в АТО. До речі, саме Андрій став першим читачем та критиком коміксів про українських супергероїв. Каже, вже є перші зауваження та побажання щодо наступних випусків. Додав все-таки теж одного героя, солдат Мило. Ну, бо це як із Call of Duty Soap, а Soap – це англійською мило, то просто таке. Придумав такого солдата. От. І ще перейменувати Дворла, бо все-таки звучить трошки як двірник. До душі нове видання стало і дорослим. Кажуть, коли були дітьми, то їхніми героями-рятівниками були казкові герої. А у нинішнього покоління вони реальні. Ситуація в країні інша. Дуже цікаво, навіть діти повинні знати, вони чують слово «кіборг», «кіборг». Що ж це за таке слово? І от тут є пояснення, що це залізний воїн із Луганська з людським серцем. Прочитати такий комікс зможе кожен українець, адже після Чернівців автори збираються представити книгу і у інших містах України, зокрема у Києві та Львові. А охочі зможуть придбати її у будь-якій книгарні за символічну ціну – 15 гривень. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. З ними ви ніколи не будете одинокими. Вони завжди мають що сказати. Вони щодня працюють для того, аби ви були в курсі всього, що відбувається в світі. 6 червня журналісти України відзначають свій професійний день. Яка ціна правди кожного слова, сказаного з екранів та надрукованого на шпальтах газет, далі. У вогонь і в воду, під землею і над нею. Будь-якою ціною журналісти завжди роблять усе, аби глядач знав найважливіші і найцікавіші події міста і області. Іноді ви бачите нас щодня, іноді ми залишаємось за кадром. Проте завжди і всюди головне для нас, аби ви знали більше. Ми визнаємо свої помилки. Да, я неправильно сказала. І є терплячими до помилок інших. Проходьте, будь ласка, дякую. Цьогоріч міська рада відзначила роботу найкращих журналістів Чернівців. Тут представники усіх телеканалів та усіх газет, які працюють заради вас. Серед них ведучий журналістка телеканалу «Чернівецький промінь» Марина Черней, а також ведучий новинних програм та радіостанції «Буковинська хвиля» 100 FM Максим Саранчук. Як правильно витратити і як зберегти гроші, він розповідає вам щодня в ділових новинах. Я розповідаю чернівчанам про останні актуальні ділові новини Чернівців, України і світу, щоб мешканці міста були в курсі, що робити з їхніми власними або сімейними фінансами. Привітали журналістів незвично – в екскурсійному тролейбусі. А обласна рада відзначила Олександра Юхимця, журналіста сайту «Чернівецький промінь». Він каже, його сила у правді й оперативності, тому справжній журналіст для нього. Людина, яка вміє оперувати фактами,
людина, яка не дає оціночні судження, а вправно володіє мистецтвом фактажу. Ви бачите вже готовий результат, проте за кожною хвилиною ефіру і за кожним надрукованим словом важка праця цілої команди. Дякуємо, що ви з нами. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик і увесь Чернівецький промінь. Таким був тиждень, що минає. Про головні події вихідних дивіться вже в наступних випусках новин. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Залишайтеся з телеканалом «Чернівецький промінь». Все в нас буде добре.